У баскетбольній лізі Сумщини до завершення першого групового етапу сезону залишилось зіграти один матч. У ньому 22 лютого зустрінуться лідери чемпіонських перегонів – баскетбольний клуб «Сум-ДУ» та «Дев'ятий квартал». Наразі команди в сезоні 2016-2017 йдуть без поразок. Саме вони в минулому чемпіонаті зустрілись в фіналі турніру. Тоді дві перемоги і звання чемпіонів здобув «Дев'ятий квартал». Нагадаємо, що чинним бронзовим призером є «Ера», яка в поточному сезоні, за підсумками першого групового турніру, посіла п'яте місце.